хочеш все. Да. Лично мені вам, да, да. Ой. Хай прийде, я його за уші потягаю. Ви раді? Я рада, я довольна тут, бо нема чим топити. А що я положила, воно пригоріло і немає більш нічого ж такого. Покінчалося, коли-то що-то було, за пласекою був, а зараз немає нічого. Ну, тепер буде. Спасіть, та це вже, я не знаю. Ви працюєте у нашому посеті. Чехія. Чехословакія. Чехословакія. Да. Оце вони прислали. Да. Ну і як, спеціально для таких, як я. Да. Для бабушек, які тут на Донбасі. Боже мій милостивий. Ой, добрим людям спасибо за їхню помощь, що мені тепло прислали.